Після повномасштабного вторгнення Росії координатор об'єднання волонтерів «Захист» Олександр Баурін разом із іншими волонтерами привозить українським захисникам автомобілі та іншу гуманітарну допомогу за кордону. Чоловік допомагає військовим з 2014 року. Зараз каже, щоб виїхати з України, йому потрібний дозвіл. В Україні вже обмаль різної техніки, тепловізорів, дронів. Нам легше їх знайти за кордоном, придбати там і перевезти їх сюди. Дуже багато потрібно зробити документів. Сам Олександр привозив авто для військових за кордону двічі. Каже, планує їхати втретє. Про правила виїзду за кордон під час дії воєнного стану чоловіків від 18 до 60 років, які перевозять гуманітарний вантаж, телефоном розповів керівник прес-служби Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України Роман Павленко. Ці чоловіки мають право на виїзд за межі України за наявності інформації у інформаційній системі «Шлях», адміністратором якої є Міністерство інфраструктури, за наявності відповідного паспортного документа, а також за наявності рішення відповідної обласної військової адміністрації. Вони зобов'язані у 30-денний термін повернутися на територію України. 609 дозволів військовозобов'язаним видала Хмельницька військова адміністрація з початку повномасштабної війни для виїзду за кордон з метою перевезення гуманітарної допомоги. Про це розповів голова адміністрації Сергій Гамалій. Це або має бути медичний вантаж, або ми випускаємо водіїв гуманітарних вантажів. Ми також надсилаємо дані цих людей до органів Нацполіції, до Служби безпеки щодо того, чи можуть вони виїжджати. Ми даємо дозвіл легковим автомобілям виїжджати одній особі. Якщо це бус, то дві особи, щоб могли замінитися. Виключення становлять, коли, наприклад, їдуть за автомобілями для Збройних сил України. Тоді в легковому автомобілі може бути і більше людей. Роман Павленко каже, з травня виїздити за кордон за наявності підтверджуючих документів мають право міжнародні перевізники, залізничники та спортсмени. Зокрема, Роман Павленко також називає такі категорії чоловіків. Визнані непридатними до військової служби та виключені з військового обліку. Чоловіки, які постійно проживають за кордоном. Здобувачі фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за кордоном. Немає обмежень стосовно виїзду за кордон чоловіків віком від 18 до 60 років, що є інвалідами. Чоловіки, які супроводжують осіб з інвалідністю. Олександру Сичову 45 років, він батько чотирьох неповнолітніх дітей. Чоловік каже, через повномасштабну війну вони виїхали з матір'ю за кордон. Олександр планує влітку навідати сім'ю. Зараз вони перебувають в Бельгії, вже пройшло 3 місяці. Я не поїхав з ними, тому що думав, що це війна швидко закінчиться. Я планую їх відвідати цього літа. Чоловіки призовного віку, які самостійно виховують неповнолітню дитину або мають таких на утриманні 3 і більше, розповідає Роман Павленко, можуть виїздити за кордон при наявності закордонного паспорта, свідоцтва про шлюб та таких документів. Посвідчення багатодітної родини і свідоцтва про народження дітей, якщо вони вже за кордоном, якщо він їх не супроводжує. Ну, якщо він буде їх супроводжувати, то відповідно вони будуть мати документи на руках. Окрім таких категорій чоловіків призовного віку, є й інші, яким виїзд дозволено, розповідає Роман Павленко. За його словами, для кожного індивідуального випадку потрібен свій перелік документів. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.